Доброго вечора. На минулому тижні в Хмельницькому проводився Національний аграрний форум, до роботи якого запросили представників Міністерства аграрної політики та продовольства, а також представників неурядових громадських організацій та аграріїв, котрі прибули з 17 областей України. Йшлося спершу про державну підтримку сільського господарства на 2017 рік. Доповідав з цього питання перший заступник міністра Максим Мартинюк. Він зазначив, що в поточному році допомога аграріям відносно велика. Це програми з підтримки бізнесу в галузі АПК, зокрема в закупівлі техніки, за умови, що агрегати купуватимуть вітчизняного виробництва, підтримка розвитку садівництва і тваринництва. Говорив урядовець і про нововведення в механізмі відшкодування ПДВ. Власне, про все це ми запитали особисто міністра аграрної політики і продовольства України, який також прибув на форум. Верховна Рада прийняла рішення на 5 років, що протягом 5 років в бюджетному кодексі буде передбачено, що 1% від валового виробництва аграрної продукції буде направлятися на підтримку фермерів. Саме сьогодні ми хотіли поділитися своїм баченням, яке наше бачення, як би можна було використовувати цю підтримку. І один із основних напрямків – це якраз питання компенсації спецрежиму, який фактично Верховною Радою був скасований з цього року. І державна підтримка якраз покликана скомпенсувати ті наслідки, які можуть бути для аграрів. Система державної допомоги, підтримки, а насправді це питання програми квазіакумуляції по ПДВ, передбачає, що всі сплачені суми ПДВ аграріями повинні компенсуватися за рахунок держпідтримки. Тому, якщо порівняти, якщо ця програма буде нормально працювати, ми сподіваємося, що вона 100% нормально повинна працювати, то насправді положення з ПДВ в цьому році повинно бути значно краще, ніж в попередньому. Чому? Тому що фактично всі суми сплачені повинні компенсуватися за рахунок державної підтримки. Ще один доповідач на форумі – Максим Краснолуцький, директор департаменту землеустрою та охорони земель Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, говорив про земельну реформу. Крапкою, в якій має стати зняття заборони на продаж та дарування земельних ділянок. Аграрії, котрі зібралися на форум, проти цього. Одні кажуть, це просто не на часі, коли в країні війна і частина території окупована. Інші взагалі категорично виступають проти того, щоб перетворити землю на предмет купівлі-продажі. Як от співорганізатор заходу Сергій Іващук. Не можна сьогодні, коли йде війна, запроваджувати будь-який ринок землі. Коли ми по валовому внутрішньому продукту на душу населення, а він якраз говорить за купівельну спроможність нашої країни, поступаємося навіть в такій країні, яку ми знаємо всі з анекдотів, Гондурас. Ми не кажемо про Росію, США, Саудівську Аравію. Сьогодні те, що наштовхують нас, наші західні партнери, на ринок землі під час війни, це, я вважаю, гріх. І я так бачу, сьогодні виступила і Асоціація фермерів, і Аграрний союз, і середніх виробників, і Всеукраїнська аграрна рада. Це основні профільні асоціації, які представляють думку аграріїв. Цього робити не можна. Якщо сьогодні держава хоче допомогти людям, які вважають, що треба вже їм продати землю, вона може дати кредитування для громади, сама викупити, але залишити це в держави, в українського народу. Стаття 13 Конституції України говорить про те, що єдиний народ має право на українську землю. Ми хочемо знати, хто сьогодні так сильно ініціює питання купівлі-продажу землі, хто стоїть за цим, чому це так відбувається. Давайте сьогодні подумаємо, як нам підняти рівень соціально-економічного життя українського народу. Він настільки важкий, що ми навіть поступаємося багатьом країнам Африки. Давайте подумаємо, як здолати корупцію, де ми на 130-му місці в світі за рівнем корупції, можна сказати, не вище. Давайте сьогодні подумаємо, як кредитувати власного виробника, щоб він створював нові робочі місця і щоб наша еліта, сама прекрасна молодь, не виїжджала за кордон сьогодні працювати. І тільки тоді, коли ми ще й деокупуємо тимчасово окуповані території, ми можемо до цього вернутися. Бо несправедливо, коли ми, скажімо, сьогодні знаходимо 116 мільярдів на націоналізацію певних банків, які нічого не варті. Давайте ми хоч 50 мільярдів використаємо на підтримку бідних бабусь, які хочуть свою землю продати. Вони отримують свої гроші, але держава стане власником. Цим ми скажемо, що ми не думаємо тільки про покоління похилого віку людей, але й про майбутнє покоління, які теж мають право жити, працювати і володіти українською землею. Фермери почергово висловлювалися з цього питання. Уповноважений від Всеукраїнської громадської спілки Асоціація фермерів та приватних землевласників України Олександр Чубук
Говорив про вірогідні торги землі дуже емоційно. Фермер із 26-річним стажем, який працює поблизу столиці, запевняє, сільгоспогіддя навколо Києва використовується зовсім не за призначенням. Де мали бути розорані поля, височують житлові хмарочоси. Фермер впевнений, так само станеться і за умови продажу чорноземів. Однак міністр запевнив, наразі йдеться не про це. Хочу змінити акцент. Не обговорюється продаж землі, обговорюється питання земельної реформи. Яку форму буде мати ця земельна реформа, про що буде йти в контексті цієї земельної реформи, з якими часовими термінами, про це саме сьогодні будемо говорити. Тобто чітке от таке формулювання, це формулювання, яке нам дуже часто нав'язують, в тому числі і в політичній дискусії, його насправді сьогодні немає. З законопроекту про обіг земель на даний момент до Верховної Ради не подано, тому стверджувати про ту чи іншу позицію несправедливо. Саме для цього і проводиться ця дискусія. Після поданого законопроекту нема сенсу проводити такі зустрічі, тому саме зараз ми їх проводимо. Тому уряд точно не буде пропонувати модель, яка буде йти на шкоду фермерам. Оце базова позиція. Але знайти якийсь консенсус, компроміс в цьому питанні обов'язково потрібно. Тому що ми говоримо з фермерами, але насправді ми обговорюємо питання власності людей, власників паїв, які часто і переважною більшістю не фермери. І цей компроміс треба знаходити. Коли знаходишся в залі з фермерами, це одна риторика і одна дискусія. Коли знаходишся в залі з власниками паїв в селі десь, там зовсім інша риторика і зовсім інші питання піднімаються. Законопроект ще не розглядали, закону ще немає, каже представник неурядової аграрної організації Михайло Соколов. Але він упевнений, у березні чи в травні цей закон однаково схвалять і аграріїв не питатимуть. Якщо, наприклад, сьогодні взяти і відмінити ті обмеження, які є, то прийдуть люди, у которых просто есть деньги, которые понятия не имеют, что такое аграрный бизнес, не введут. У них единственное, что есть, это есть деньги. Кстати, деньги во многих случаях заработаны коррупционным образом. Они купят землю и фактически выгонят оттуда тех, кто на ней сейчас работает. Что мы получим? Сколько времени у этих новых хозяев уйдет на то, чтобы научиться вести дело? И мы в это время, как страна, окажемся в яме. То есть даже если оставить просто за рамками интересы фермеров, которые сейчас работают на земле, интересы людей, которые заняты, в целом всей стране это нанесет серьезный удар. Соответственно, для того, чтобы этого не произошло, мы к данному вопросу должны подходить взвешенно. Наша позиция в том, что на данный момент условия для отмены тех ограничений, которые есть, и введения рынка, они не созрели. Одностайні з такою точкою зору і сотні інших аграріїв України. І чи не найактивнішими у цьому сенсі є саме наші земляки. Ми вже багато в історії нашій робили помилок. Ми здали зброю ядерну, отримали війну. Ми здали промисловість, отримали бідність. І це питання, якщо ми здамо сьогодні нашу землю або неправильно її вирішимо, ми можемо отримати дуже непередбачені обставини, в тому числі і голод. І ми сьогодні досягли якихось певних позицій на європейських, азійських ринках, нас можуть звідти вибити цим. Тому що ніхто не каже за відповідальність, якщо вона буде неправильно проведена. Ніхто не говорить, а що ми хочемо мати в майбутньому? Малі, середні, великі. Ми просто в'язуємося в драку, а не знаємо, з ким зіб'ється. Не дай Бог виграємо, не дай Бог програємо. Проте державні мужі все ж детально окреслили, як саме відбуватиметься заключний етап розпочатої в 90-х роках земельної реформи. Тож, приміром, пан Краснолуцький запевняє, земельна реформа не має сенсу, коли землею не можна буде вільно розпоряджатися. Водночас доповідач не оминув і ризиків цього процесу. Це, в першу чергу, спекуляція земельними ділянками, їх перепродаж, знецінення землі на першому етапі, коли пропозиція перевищуватиме попит, скуповування земель декількома особами за цінами нижчими від ринкових, а також назвав думку експертів, скільки саме мав би коштувати гектар чорнозему. Хтось каже 10 тисяч євро, інші – 100 тисяч. І хто в даному випадку зможе купити цю землю? А от електронні торги, кажуть урядовці, мають зробити цей процес прозорим. Ще один немаловажний нюанс – заборона продажу землі іноземцям та юридичним особам, через які в Україну може зайти іноземний капітал. Обмежуватимуть і площу земельних ділянок в одні руки – по 200 гектарів, а протягом 10 років – табу на зміну цільового призначення. Говоримо виключно за громадян України, фізичних осіб, без юридичних осіб, без іноземців. Це базова теза, на якій треба сьогодні її використати як фундамент для подальшої дискусії.
Та всі ці заходи, на думку самих аграріїв, не вбережуть чорноземи України від забудов висотками або ж приватними маєтками. Саме тому учасники форуму вирішили скласти резолюцію, аби діяти. У якій аграрії зазначають, народ має вирішити долю української землі і реалізувати це можливо шляхом проведення всеукраїнського референдуму. А допоки аграрії вирішили скликати в столиці з'їзд, запросити на нього перших осіб держави, себто президента, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради, щоб обговорити це доленосне рішення, а доти не вносити жодних законопроєктів до парламенту та прийняти якнайшвидше проєкт закону за номером 4355 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з управління земельними ресурсами та посилення державного контролю за використанням і охороною земель в другому читанні та в цілому. На цьому ми в нашій передачі ставимо крапку, але в процесі скасування мораторію на обіг сільськогосподарських земель крапку ставити ще зарано. На цьому бувайте!